Представляємо фотоепілятор Lumea від Philips. До 6 місяців бездоганно гладенької шкіри, без волосся. Безпечний вплив делікатних світлових імпульсів запобігає повторному росту волосся вже за 3 процедури. Інноваційні вигнуті насадки без болю та подразнень забезпечать максимальний ефект в зоні бікіні, пахв, на ніжках та обличчі. Фотоепілятор Lumea від Philips. Innovation and you. Philips.